Мені цілують шляхтичі. Богиня, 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 та
Він молодий, королів цієї Європи кричать перед ним. Жінка, от розуміє, відкрити на Палеона, забагато стане володарку всього світу. Ось вже два місяці, як у Петербурзі на троні імператор Олександр Перший. Статус російською імператрицею означає перевершити багатством та славою всіх царів Древнього світу. Він чоловік, хіба не натурі? Він тобі своїми полетами на світі. Чи не мають його натурі? Ти не врятуєш свою мать, а знай, що
Та ні, хоча б не відмовився. До мого хазяїна завелію бажання купити сам пан Карл Вестер Тетоборський, паша і паша, речі посолити. Де ви сім'я є? Ні, тільки вам. Де вона? Ось вона. І що, звідти моє поява? Почекайте. Тобі нема чого бояти. Твоє життя тільки-но починається. Стривай! Ти знаєш, що не буває випадкових зустрічей? Ні, не знаю. Ну, хіба б це було інакше, ми з тобою зустрілися б зараз? Ну, добре, не буду мучити твою бідну, гарненьку валіку. Дай до мені свою. Ну, дай. Які надзвичайні знаки. Хочімо от я зустріти з тобою років через 20-30. Хіба я прожила тиждень? І навіть більше. Твоя доля буде надзвичайною. Надзвичайною? Якою ж вона буде? Багато чого сказала мені твоя рука, а ще більше очі, оці очі, під їхню владу підпадатиме кожен, хто носить уса на шаблі. Це тобі каже пророчиця. Пане, чому ми не бачимо пана поста? Чисто, чисто! Але, Сербанка,
Скоріше індійського махарадшу, а попитайте свого бога Дихана. Він
Пане Йосе,
хто? Я що тобі? Лайно, побачив? Ти ж ще хто? Останнє слово. Серйозно? Мова йде про даму? Про даму яку я кохаю? Так що будь тебе побрав? 1500? Я не терплю такої образи! Ну добре, добре, добре. Твоя вдова. 1600. Хотів би зараз. Пане Юсифер, ви мені вірите, що не друг? Захищайтеся! А це крив перегадна. 1700. Що? Привітає пані Амелія, вона тобі показує Янова і чарівницю. Ще й до короля будеш скаржитися. Скільки тобі відомо? Хіба ж тобі всі відомо, що пан Карл з Запольський розстрінькав весь свій спадок і збирається зружитися з дочкою Варнака. 1800. Амелія тобі принесе мільйони! Ще нічого не вийшло! Я шляхтич, а шляхтич не продай тебе за все золото Польщі. Баран ти вперше, а не шляхтич. 1850. 2000. Порода. І оплатити дорогу до Варшави. Гладко. Ми що, вийдемо? За наше порозуміння і дружбу. За наше порозуміння? І диви, який запалий! Ніби? Не хлопчик? І чим же вона тебе так поломила? Так, пора на комусь зупинятися, пане Карл. А вона, бач, туркеня. Рекиня? Та один чорт. Турецька жінка. Це вода в Бога. Чоловік для неї хто? Цар і Бог? Ось таку її треба, щоб ноги мені здивували за те, що при собі тримаю, годую і лягаю. А то за приклад взяти карусель. Ху! Побився. Отак, пане Йосифе. Ми з тобою вже усього надивилися. Я за ворон, а я знаю, що вона була. Я не любив, не зачав, і в дівні, хто би чого мав.
ще й досі зараз. Чому завжди для самої себе? Розумієш, я була одна в чужій країні, мені було треба будь-якою ціною знайти гроші, щоб стати незалежною. І от я пішла на ринок, заборила голову цьому солдафонові, і вже через тиждень він зовсім обкрадливо попросив моєї руки. Я раділа тільки одного, що Юзик повіз мене у Варшаву, а як шляхтич і офіцер, він просто повинен був представити молоду жінку королю. Саме тоді ми зустрілися з тобою вперше. Так. Yeah.
Так, добре, добре. Мені доповідали про твою турецьку чарівницю. Відверто кажучи, я навіть не чекав зустріти таку красу. Небесне. Софія Вісте, вашого вічності, але вона не туркеня, а грекиня і віри християнської. Добре, добре. Ти вийшла заміж за... за твоєго отця. І буде йому генералом. А ти радій! Ти радій! Радій, як